Чергова спроба реконструювати палац спорту на проспекті Шевченка. Управління обласної ради з майнових відносин розмістило тендер на виготовлення проектно-кошторисної документації для реконструкції Одеського палацу спорту. За цю роботу готові заплатити 11,9 мільйони гривень. Про таке стало відомо із системи публічних закупівель «Прозоро». Підрядник має провести топографо-геодезичні та інженерно-геологічне вишукування, а також скласти інженерний та архітектурний проекти. Крім того, у будівлі необхідно розробити план прилеглої території з урахуванням інклюзивності та створити паркомісця для автомобілів персоналу. До списку входять розробка рішень фасадів будівлі, виконання проектних планувальних рішень, реконструкція мереж комунікації та демонтаж або посилення тримальних конструкцій. Пропозиції щодо тендеру прийматимуть до 29 листопада. Відкритий аукціон відбудеться наступного дня. Усередині комплекс має бути повністю облаштованим для проведення змагань та заходів з хокею, фігурного катання, керлінгу, баскетболу, волейболу, гандболу, мініфутболу, спортивної та художньої гімнастики, спортивних танців, силових видів спорту та єдиноборств. У палаці спорту також необхідно передбачити можливість проведення концертних культурно-масових заходів, а також виставок, форумів, презентацій, конференцій та інших подій комерційної та соціальної спрямованості. З урахуванням усіх можливостей відремонтованого палацу він може стати чи не найдорожчою спорудою з відповідним функціоналом у країні. Зазначимо, що місцева влада не відмовлялась від планів побудови нового універсального спортивного комплексу біля аеропорту.